Сьогодні ми поговоримо про заведення спадкової справи. Зокрема, я відповім на найпоширеніше запитання, які виникають у громадян у разі смерті їх родичів або смерті особи, яка склала на їх ім'я заповіт. А саме, хто має право на спадкування, протягом якого строку та до якої державної нотаріальної контори чи приватного нотаріуса необхідно звернутися? Що робити, коли спадкоємець подав заяву про прийняття спадщини, а з часом передумав її приймати? Що робити, коли спадкоємець пропустив строки для прийняття спадщини? А також зазначу перелік документів, які потрібно надати нотаріусу для заведення спадкової справи. Розпочну із загального. Спадкування є перехід прав та обов'язків спадщини від фізичної особи, яка померла, спадкодавця, до інших осіб спадкоємців. До складу спадщини входять всі права та обов'язки, що належали спадкодавцеві на момент відкриття спадщини і не припинилися внаслідок його смерті. Спадкування відбувається за законом або за заповітом. Право на спадкування мають особи, визначені в заповіті. У разі відсутності заповіту, визнання його недійсним, неприйняття спадщини або відмови від її прийняття спадкоємцями за заповітом, а також у разі неохоплення заповітом усієї спадщини, право на спадкування за законом одержують особи, визначені законодавством. А саме, існує 5 черг спадкування за законом. Перша черга спадкування – це діти спадкодавця, у тому числі зачаті за життя та народжені після його смерті, друге – з подружжя та батьки. Друга черга спадкування – це рідні брати та сестри спадкодавця, його баба та дід як з боку батька, так і з боку матері. Третя черга спадкування – це рідний дядько та тітка спадкодавця. Четверта черга спадкування – право на спадкування за законом мають особи, які проживали зі спадкодавцем однією сім'єю не менше як 5 років до часу відкриття спадщини. П'ята черга – це інші родичі спадкодавця до 6-го ступеня споріднення. Причому родичі ближчого ступеня споріднення усувають від права спадкування родичів подальшого ступеня споріднення. Також у п'яту чергу спадкування за законом входять утриманці спадкодавця, які не були членами його сім'ї. Зверну вашу увагу. В межах однієї і тієї черги спадкоємці спадкують майно померлого в рівних частках. При цьому право на спадкування кожної наступної черги спадкоємців за законом наступає при відсутності спадкоємців попередньої черги або при неприйнятті ними спадщини або відмову від її прийняття, а також у разі, коли всі спадкоємці першої черги усунені від права на спадкування. Законодавством передбачено спадкування за правом представлення. Під спадкуванням за правом представлення розуміють такий порядок спадкування, коли одна особа у випадку смерті іншої, яка є спадкоємцем за законом, до відкриття спадщини нібито заступає її місце і набуває права спадкування тієї частки у спадковому майні, яку отримав би померлий спадкоємець, якби він був живий на момент відкриття спадщини. Ну, наприклад, у спадкоємця залишилася дочка і внук померлого раніше сина. У цьому випадку дочка спадкує половину, а внук, як спадкоємець за правом представлення, буде спадкувати іншу половину. Тобто, внук успадковує ту частку, яка належала б за законом його батькові, якщо він був би живий на час відкриття спадщини. Законодавством передбачено таке поняття, як спадкова трансмісія. Спадкова трансмісія має місце у тому випадку, коли спадкоємець за заповітом або за законом помер після відкриття спадщини і не встиг її прийняти. В такому разі право на прийняття належної йому частки, крім права на прийняття обов'язкової частки у спадщини, переходить до його спадкоємців. Право на прийняття спадщини у цьому випадку здійснюється на загальних підставах протягом строку, що залишився. Якщо строк, що залишився менше, ніж 3 місяці, він продовжується до 3 місяців. Перейдемо до наступного питання – строк прийняття спадщини. Є таке поняття, як час відкриття спадщини. Що це таке? Часом відкриття спадщини є день смерті особи або день, з якої вона оголошується померлою. Саме з цього дня починається відлік строку для прийняття спадщини, встановленого законодавством, а саме 6 місяців. Зауважу,
що не після спливу 6 місяців, а саме протягом 6 місяців з дня смерті особи або з дня, з якого вона оголошується померлою, спадкоємцю потрібно звернутися до державної нотаріальної контори або до приватного нотаріуса для заведення спадкової справи. Звертаю вашу увагу, що спадкоємець, який постійно проживав разом із спадкодавцем на час відкриття спадщини, вважається таким, що прийняв спадщину. Протягом 6-місячного строку він не заявив про відмову від неї. Тобто, якщо місце проживання спадкоємця було зареєстровано разом із спадкодавцем на момент смерті, то спадкоємець вважається таким, що прийняв спадщину, навіть якщо не звернувся до нотаріуса. Доказом проживання спадкодавця може бути довідка органу реєстрації місця проживання про те, що місце проживання спадкоємця на день смерті спадкодавця було зареєстровано за однією адресою. Для малолітніх, неповнолітніх, недієздатних осіб, а також осіб, цивільна дієздатність яких обмежена, законодавець робить виняток і незалежно від того, де та з ким вони проживали, і чи подали заяву до нотаріуса про прийняття спадщини, установлений законом строк, вони вважаються такими, що прийняли спадщину, якщо їх представники від спадщини не відмовилися. Особа, яка досягла 14 років, має право подати заяву про прийняття спадщини без згоди своїх батьків або піклувальника. Заява про прийняття спадщини від малолітньої недієздатної особи подають її батьки, усиновлювачі, опікуни. Потрібно зробити наступний висновок. Якщо спадкоємець виявив бажання прийняти спадщину, але на час відкриття спадщини не був зареєстрований разом із спадкодавцем, він обов'язково у 6-місячний строк має подати заяву про прийняття спадщини до нотаріуса. Наступне питання – до якої державної нотаріальної контори чи приватного нотаріуса необхідно звернутися для заведення спадкової справи? Законодавством передбачено таке поняття, як місце відкриття спадщини. Від місця відкриття спадщини залежить, до якого нотаріуса спадкоємцю слід звернутися. Місце відкриття спадщини є останнє місце проживання спадкодавця. Тому, наприклад, якщо місце проживання особи на день смерті було зареєстровано в місті Києві, то спадкоємцю необхідно звернутися до будь-якої державної нотаріальної контори чи приватного нотаріуса міста Києва. Звертаю вашу увагу, якщо спадкодавець мав декілька місць проживання, місце відкриття спадщини вважається останнє місце реєстрації спадкодавця. У тому разі, якщо місце проживання померлого невідомо, місце відкриття спадщини є місце знаходження нерухомого майна або основної його частини, а у разі відсутності нерухомого майна – місце знаходження основної частини рухомого. Також звертаю увагу, що спадкова справа заводиться тільки один раз, тому потрібно дуже ретельно підійти до вибору державної нотаріальної контори чи приватного нотаріуса, до якого спадкоємець виявить бажання звернутися.